І сімчани вже отримують телетюнери для прийому цифрового телебачення. Про це повідомили в Управлінні праці та соціального захисту населення. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України з питання безкоштовного забезпечення населення телетюнерами, Управління праці та соціального захисту населення Ізюмської міської ради 1 липня завершило прийом заяв від населення міста. Як повідомила Надія Петрова, начальник міського управління праці та соцзахисту, за цей час до управління надійшло 4975 заяв від мешканців міста. Після ретельної перевірки до головного управління праці та соціального захисту населення Харківської обласної державної адміністрації передані списки на 4949 заявників. Основними причинами невключення заяв до списків є подання однією особою заяви двічі або звернення декількох членів сім'ї. За словами заступника начальника управління праці та соцзахисту Максуди Руденко, вже понад 1000 ізюмчан отримали телетюнери. І вже 1038 мешканців отримали телетюнери. Хочу зазначити, що ані Лазова, ані Куп'янськ ще не отримали жодного телетюнера. Так що ми попереду в планеті всі, так? Нагадаємо, що одне житлове приміщення безкоштовно забезпечується одним телетюнером. Рішення про послідовність забезпечення населення телетюнерами приймає Держкомтелерадіо, а доставкою буде займатися поштові відділення за місцем реєстрації громадян.